Погода дозволяє. У Павлограді продовжується ямковий ремонт доріг. Підрядник займається ним на вулиці Ганни Світличної. Тут працюють робітники, міні-навантажувач і самоскид. Ми второй день вже працюємо на вулиці Ганни Світличної, робимо ямковий ремонт. Зрізаємо старий асфальт, видуваємо ямки, мажемо бітумом та асфальтуємо від Харківської до Полтавської. Поточний ремонт цієї вулиці в центрі міста планують закінчити вже післязавтра.